на YouTube. Ніколи до цього не знімала влоги, та й в принципі у такому форматі зйомка на камеру це у мене перший досвід. Без штативу, без мого звичного мікрофону. Тому сьогодні я буду використовувати і в принципі ось такого пухнастика, який йшов у наборі разом з камерою. Пухнастик на місці, виглядає прикольно, по-блогерськи. Так сказати, сподіваюсь, звук став трішки краще. Тож, давайте будемо переходити до зборів валізи. Їдемо ми до Стамбулу на 4 дні, тому речей нам не буде потрібно дуже багато. І зараз покажу, що буду брати з собою. З косметики ось такий у мене маленький асортимент, не буду багато набирати. І ще ось палетка. І також доглядові засоби. Це, наприклад, шампунь. Цього мені на 4 дні точно вистачить, тим паче я не мию голову кожен день. Ось, і із чемоданом практично все вже. Годиннику 6:47. Ми дозбираємось в дорогу. На 7:30 автобус до автобусної станції і вже після на 9 наш автобус до Стамбулу. Тому встала пораніше, щоб зібратись і поїсти. Ми вже у автобусі. Нас зараз тут двоє. Ще, по-моєму, один водій десь спить позаду. Сіли на дуже комфортне містечко, зараз покажу. Ось так це все виглядає. Тут я зараз буду монтувати відео. Тут у нас видно дорогу. Така краса, сподіваюсь, мені вистачить заряду хоча б одне відео змонтувати. Тому хорошої нам дороги і вже побачимось у Стамбулі. Ми приїхали вже до Стамбулу. В якийсь момент я забула, що ми знімаємо влог, тому ми вже купили транспортну карту, щоб їздити на метро і автобусах, тому що таксі тут просто пипець, яке дороге. Їдемо в метро. Ми вже спустились в метро, пропустили один трамвай, бо не знали, куди нам їхати, і в результаті зараз ми начебто розібрались, куди нам треба, і чекаємо наступний потяг. Метро тут їздить кожні 10 хвилин, по-моєму. От, і ось так це все виглядає. І Вадим стоїть. Ми у пошуках нашого готелю, що дуже складно і нічого не зрозуміло. Купа магазинів. А Вадим каже, що тримає речі, щоб нас не пограбували. Класне місто, мені вже подобається. Ми вже заселились в номер і зараз покажу вам швиденький рум-тур. Давайте почнемо із ванної кімнати. Тут душоватка, дзеркало гарне, мені подобається. Так, що дали нам? Якісь засоби, рушнички. Далі заходимо в ліжечко, дзеркало, телевізор. А що тут в холодильнику? Нічого. Водичка і віконечко із ось таким видом на Стамбул, і там ще є якась мечеть. Зараз покажу. Ось так. Зараз в планах піти скоренько в душ і йти кудись обідати, вечеряти, щось таке. Ми вже зібрались, я трішки підфарбувалась і ми йдемо гуляти. Ось так виглядає мій перший стамбульський лук. Йдемо кудись їсти і гуляти. Пішли міняти гроші, там Вадим розбирається, а я стою. Який зараз курс у Стамбулі. Тримаю в курсі, ми пройшли 2 метри з готелю, я побачила пахлаву. Що ви думаєте? Ми сіли їсти пахлаву. Дуже смачно. Ми вийшли на прогулянку, йдемо в напрямку до кафешки чи ресторану, не зрозуміло. Біля Босфору, купа людей, не дуже холодно, але думаю, я трішки прогадала із своїми луками, бо
Куртку я взяла лише одну. Ми все ще в пошуку місця, де поїсти. Була спроба зробити декілька фотографій, вона виявилась невдалою. Тому сподіваюся, що хоча б поїмо смачно. Врешті дібралися до ресторану. Тут у нас такі страви, такий гарний вид на мечеть, на Босфор. Просто краса, я думаю, ми ідеальне місце вибрали. Тому зараз замовимо і будемо робити мені фотографії спроби номер 2. Моляться. Люди смієшся. Нам принесли поїсти. Ми замовили собі макарончик, пасту по-арабськи. Зараз будемо куштувати та густувати. Виглядає красиво. Мені подобається. По-моєму, паста трішки переварена. Я думаю, ты знаешь, переварено. Может, так должно быть. Тим часом ми вже вийшли з закладу і, по-моєму, ми повернулись там, де ми тільки що були. Ми загубились. Гуляємо вулицями Стамбула і намагаємось знайти метро. Всі люди здороваються. Ну, як люди. Ну, верніше, люди, турки, закликають до їх закладів купити лукум, якісь, я не знаю, кальяни, магнітики і подібне. А ми не можемо знайти метро. Мені дуже подобається те, що куди б ми не пішли, завжди можна побачити якусь гарну будівлю, мечеть, вакф чийсь. Дуже красиво. Думаю, завтра в день ми зможемо ще більше насолодитись красою Стамбулу. Ура! Ми знайшли метро. Ми звідси приїхали в центр міста. Ну, насправді все не так складно, як здається. Нікого немає, одні ми їдемо. А от і наше метро. Ми доїхали до району, в якому ми проживаємо зараз. Тут більше людей, ніж в центрі, тому шанси знайти відкриту якусь кав'ярню з пахлавою у нас досить великі. По-моєму, якраз кав'ярня, де ми купляли пахлаву зранку в день, і відкрита. Ну і супер. Йдемо туди. Вибір тут просто величезний, і в мене очі розбігаються. Хочу скуштувати все, що є. Але в мене щось липнеться, я думаю. Ми нарешті дійшли до номеру вже з пахлавою. Зараз покажу, що купили. Так, та-да-да-дам. Ось така от кубка пахлави медової. У нас на нічний перекус. Поїмо і будемо лягати спати. На годиннику десь 9:20. Ми йдемо на сніданок, бо він до 10:00. Зараз вмиваємось і треба щось накинути, таке легеньке. Вже потім на прогулянку буду фарбуватись. Я б, звичайно, якби не на сніданок, я б ще годинку-дві поспала. Йдемо їсти. Сподіваюсь, там буде щось смачне. Пахлава, наприклад. Тут занадто багато людей, тому мені не дуже комфортно знімати. Тому показую ось так от. Сніданок взяла собі картопельку, сосиску, сирочок і огірки. А ще я думала, що це хлоп'я, але це виявилося якісь горішки. Ми ж собі взяли чай, верніше я. А, не п'є водичку. Я все-таки підійшла зняти тут все. Це я. Взяла телефон на камеру, щоб на мене менше дивились. І тут були сосиски, яєчко і кальмари. Сьогодні у нас почався другий день у Стамбулі. Я ось так вдягнена. І здається, що трішки прохолодно. Тому ми зайдемо в торговий центр, подивимось,
Можливо, якусь курточку мені світлу. А якщо нічого не знайдемо, то так і буду ходити. Макдональдс. Що, йдемо? Приїхати в Турцію, щоб піти в Макдональдс. Я вважаю, це супер. В цьому торговому центрі, наскільки я зрозуміла, здебільшого турецькі бренди, є лише Collins. От, тому йдемо гуляти, якщо буде холодно, то тоді вже будемо щось думати. Маршрут побудований до Галатської вежі і Вадим гуглить, як нам туди доїхати. Знайшли, що до Галатської вежі нам їхати 40 хвилин в сумі, десь півгодини на метро і по 5-10 хвилин пішки. Вже як дойти до метро ми запам'ятали, тому тут проблем нема. Тепер залишилось витратити 40 хвилин, щоб доїхати до Галатської вежі. Перше їдемо в метро, коли не дуже багато людей, тому маю змогу більше познімати і показати, як воно виглядає всередині. Досить велике, чистеньке світло і великі вікна. Можна насолоджуватись видами. Ну тут таке по всім вулицям, до речі. Ще подивіться особливість. Можна прийти до самого початку вагону і до самого кінця. Вони тут єднуються такими, я не знаю, що це, штуками. Подивимось у віконечко. Next station. Єлімагалі. Ми приїхали на лівий берег, напевно, чи як це називається. І йдемо шукати Галатську вежу, їсти там популярний чизкейк і пити каву і робити гарні фотки. Гарні вулички. Ми дійшли до Галатської вежі, яка на реставрації, і туди зайти точно не можна буде. Але думаю, каву зараз ми десь присядемо попити. Просто подивіться, яка купа людей. Всюди. Ми шукаємо, де присісти. О, я знаю, де присісти. Все, будемо їсти смачне тістечко. От той самий чизкейк, по-моєму, Сан Себастьян він називається, якщо я не помиляюсь. От ми його і ми будемо брати. І нарешті знайшли місце, де не так багато людей, і можна буде робити гарні фотографії. Коротше, робимо замовлення. Нам принесли той самий десерт. Сіли ми достатньо непогано. Тут такий у нас вид. Намагались зробити фотографії з допомогою штативу, нічого не вийшло, як завжди. Так як я свій тортик вже зіпсувала для сторіс в інстаграм, заставила Вадима зробити те саме. Дуже смачно, мені подобається. Вид ми вибрали. Це ідеальний, я вважаю. Тому можна зі спокійною душею починати їсти, бо ми вже хвилин 15 сидимо і знімаємо всякі відео і подібне. Розказую чесний відгук про Сан Себастьян. І знову ж таки, якщо правильно називаю його, він дуже солодкий, дуже ситний. Тому якщо ви вдвох, я думаю, одного вам вистачить. Просто подивіться. Я з'їла, як завжди, менше половинки і наїлась. Кава гірка. До речі, саме у цьому закладі, де ми зараз присіли, називається Віяна Кавенсі. Тут не дуже було багато людей, коли ми тільки прийшли, тому якщо ви будете у Стамбулі, можете приходити сюди і порівняно з іншими кав'ярнями ціни тут не такі високі. Нашим геніальним рішенням було, якщо ми не можемо піднятися на вешту, ми зараз торкнемось її. Чекайте. Після Галатської вежі ми направились до парому, але весь шлях я знімала чомусь у заповільненій зйомці, тому відразу переносимось на паром. Ми взяли групу Босфору за 150 лір з людини, а ще щойно я розуміла, що половину моментів, які ми знімали, були зняті на заповільнену зйомку, тому будемо накладати потім звук. Але нічого. Головне тепер камеру не вродити в Босфор. Буде шкода.
фотографію на інста, пофоткались, тепер зайшли всередину, гріємось і дивимось на різні видатні кам'янки. Поїздка на городи вже закінчилась і ми виходимо. Сподіваюсь, там щось видно. Бо я зробила яскравість собі на мінімум, бо в мене вже 3% заряду. Ми на якійсь площі. Прийшли в сувенірну лавку. Будемо обирати якісь магнітики, сувеніри друзям і рідним. Всякі буси, магнітики. Вибір, звичайно, величезний. Вирішила більше нічого не брати, бо все рівно потім це буде лежати десь на полиці і запилюватись. Магнітики є. Заплатили ми за них 130 лір. Наші гроші це десь 150 гривень. Я ще ні в єдиній країні за такі гроші не купляла магнітики. Ми коли були у Італії і у Пізі купляли магнітики, я за один віддавала 1,5 євро. А тут по 20 гривень. Ми дійшли до мечеті Сулейманія. Тільки ось дійшли до неї. Дуже великий підйом, вгору йшли, задихались. Така тут краса. Це місце, де захована Хюрем. І місце, де захований Сулейман. Також тут Міхріма. Тут є Мехмед. І трошки інформації про них. Дуже гарне місце. Прям мурашки по шкірі. Заходимо в саму мечеть. Так як в мене А немає платка, а Б немає довгої юбки, я не можу туди зайти, тому піде води і познімаю трішки для вас. Мені дали платок і спеціальну юбку, тому я змогла зайти. В мечеті є навіть Коран українською мовою. Це безкоштовна література, яку можна читати. Мені цікаво, я взяла декілька сторіночок, подивилась. Ми вже вийшли з мечеті і зараз прямуємо до метро, щоб доїхати до наступної точки, до Ая Софії мечеті. Тут такі, звісно, вулиця. Одні будівлі майже розвалюються, а інші отакі ось симпатичні. Різниця колосальна виглядає. Так, от, наприклад, бачите, вона розвалюється будівля, а тут все супер. Пішли кукурудзу за 30 лір і зараз починається обід. Купили кукурудзку. По-моєму, трошки підгорівша. Тепер треба знайти десь сісти. Бо людей тут тьма. Просто подивіться на це. Хтось ходить із з парасолькою, щоб на нього не накакали зверху. Так вам таке? Я їм кукурудзку. Щойно у нас був неймовірний експірієнс. Ми їхали у трамваї, який був забитий так, як ніби, от знаєте, у Вінниці в довоєнний час, коли була ялинка відкрита, і от в момент, коли вона закривалась, всі їхали на тролейбусах, трамваях додому. От тут було в 10 разів гірше. Просто людини не можна було приштовхнутись. А зараз доїхали на зупинку, я не знаю, Султан Ахмед, і йдемо в мечеть Ая Софія. Ми дійшли до мечеті чи до собору. Ми з Вадимом тільки що посперечалися, як правильно це називати. Заходимо. Ми підійшли сюди і, по-перше, білети вже скоро закриваються, тобто не будуть продаватись, бо ми прийшли занадто пізно. А по-друге, коштують по 45 євро на людину. Ми так подумали, ще раз подивилися в інтернеті, чи варто туди йти, і вирішили, що не варто. Ми так подивилися на неї збоку і вирішили не йти. Тому йдемо кудись їсти. Сіли вже їсти, ходили довго, вибрали якийсь більш-менш заклад, де
є курочка в меню, бо таке я рідко бачу, щоб мені щось подобалось. Ми замовили їжу і чекаємо. Ось так виглядає вуличка, така вузесенька, багато різних закладів. Сидимо ми, чекаємо нашу їжу. А тут подивіться, яка солодка булочка. Яка солодка булочка лежить. Oh, no, thank you. Bye. Треш. Вадима тільки що розвели на 20 лір. Просто 20 лір розводять. Тільки що відбулось. І троянду хотіли слити. Ви бачили, як вони оперативно це роблять? Все. Що, тебе розвести отак? Я же сам имя сказал. А ж ти ім'я сказав? Я знал, что мне Капець. есть 20 лет. Капець! Ура! Принесли поїсти, дуже смачно виглядає. І я оце теж спробую. Подивіться, боже, ну все смачного нам, я вже не можу терпіти їсти нарешті. Ми повечеряли, чи пообідали, як це правильно сказати. Нас знову наскамили, всунули хліб якийсь за 70 лір. Це на наші 80 гривень, які ми не замовляли. Тоді як Вадим з'їв одну ліпешку, нам довелося за нього заплатити. І зараз, як завжди, йдемо шукати метро. Ремарка – шукати метро і їхати додому. Зараз котра? 7 годин. Вчора ми в 10 поверталися, сьогодні раніше, бо сьогодні ми з самого ранку практично гуляємо. Вже капець як стомились. Зайдемо, напевно, купимо додому готель, верніше, якоїсь випічки чи кукурузки, чи я не знаю. Якщо я бачу щось смачненьке і будемо валятись, бо це капець, я стомилась дуже. У мене залишиться 1% заряду на телефоні, тому розказую. Ми вийшли з метро, вже прямуємо до готелю. Ще ми дізналися, що сьогодні День Незалежності, тому так багато людей на вулицях. Зараз зайдемо, купимо собі, напевно, щось поїсти і будемо відпочивати. Я згадала, що я, коли прийшла додому, нічого не записала вам. Ми дійшли додому, купили собі водички, купили желейних черв'ячків і тепер сидимо, дивимось суд. І будемо вже лягати спати і відпочивати. Завтра знову довгий день, будемо багато гуляти по різним місцям. Тому побачимо вже зранку. Добрий ранок. Зараз десь 10:30. Ми вже встигли сходити на сніданок. А я купувала, зараз сушу голову, фарбуюсь та будемо йти гуляти. І тут продовжую дивитись суд. Розібрались. Мій аутфіт на сьогодні виглядає ось так. Такий легесенький, світлесенький. Я вважаю, виглядає супер. Їдемо гуляти і їсти. Знову направляємось до метро, як завжди. Ми, в принципі, в Стамбулі пересуваємось на метро, тому що це не дуже дорого, як на таксі. Плюс зручно, якщо по Google Maps, то все зрозуміло. Коротше, метро зручно, думаю, хто буде в Стамбулі, скачуйте собі Google Maps і там все зрозуміло, куди як добратися. І будемо їхати в Палац Долмабахче. Туди їхати годину. Цікавий експірієнс знову. Людей сьогодні не так багато. Все-таки вчора свято було. От, тому їдемо. А це можна з собою забрати? Ну да. Прикол. Туреччина точно моя країна, тому що, ну подивіться, які тут всюди солодкі булочки сплять. Ну всюди, такі хороші. Дивіться. Приїхали до Босфору. Як виявилось, щоб доїхати до Долмабахче,
швидше. Нам просто потрібно сісти на паром. Тому і ми йдемо на тутешній громадський транспорт на паром. Ще звернула увагу, що тут багато хто ходить просто на червоний колір, коли ось так от їдуть машини, і всім пофіг. Відбувається ось це. Зараз ми купляємо булочку і йдемо на паром. Не мы, а ты. Одну? How much? One. What? Thank you. Thank you. Взяли булочку, йдемо на паром, їдемо до Долма-Бахче. Булочка. Так виглядає людина, яка сказала, що він булочку не буде. І вже половину моєї булочки з'їв. Вон там, ось там Долма-Бахче, ось туди ми прямуємо. Щоб ви розуміли, сьогодні за паром ми заплатили по 15 лір, так? Тобто в сумі 30 лір. А вчора за прогулянку Босфором ми заплатили по 150, по-моєму, чи по 200, я вже пам'ятаю. От тому, коротше, хто хоче зекономити і не дуже довго, на 1,5 години кататися по Босфору, можете спокійно брати громадський транспорт, паром і поїхати просто з одної точки на іншу. Вийшли вже з парому, йдемо біля якихось дуже високих воріт. Можете подивитись, наскільки вони великі порівняно з людьми позаду. По-моєму, вже десь підходимо до самого палацу. Ми вже прийшли до палацу, тут security point. І усіх перевіряють речі, що в кого. Тому зараз доведеться все, що є, ставити на скан. У нас щойно забрали штатив, і там на купі лежить купа штативів. Не знаю, якщо вони думають, що я когось б'ю штативом, то я і рукою можу. Ладно, це жарт. А так, то ми пройшли, йдемо, напевно, купляти квитки. Бо я бачу тікет офіс. Вход коштує 1000 лір, а для місцевих 150. Тому якщо ви турок, то вам дуже пощастило. А якщо ви, як і я, не турок, то для вас вхід в Долма-Бахче буде коштувати 1000 лір, що дорівнює 1000 гривень. А ми заплатили скільки? 2400, йома, 2000 гривень, 2500. Ну, сподіваюся, воно того вартує. Заходимо. Вся територія у квітах, у красивих газонах. В общем, тут дуже гарно. Мені подобається. Заходимо сюди вже. Дали такі купончики, буклетики. І йдемо дивитись, що там де є. До речі, тут вже столи і немає на підлозі, як в серіалах, що вони їли вже на столах їдять. Зеркала. В цьому моменті сказала, що знімати нічого не можна, тому покажу всього декілька кадрів. Знімати там було заборонено, тому те, що я змогла зняти з-під тишка, я вам покажу, якщо там що буде показувати. І зараз прийшли сюди, до цих красивих воріт, робити теж гарні фотографії. Ми поробили купу фотографій біля воріт. І тепер йдемо шукати інше місце, куди тут можна піти. По-моєму, тут ще є гарем. От туди ми зараз і йдемо. Як я і думала, в гаремі було заборонено також знімати. Я зробила там, по-моєму, один кадр якоїсь кімнати. В двох словах, що там? Там дуже багато кімнат
для жінок, дружин султана. У всіх абсолютно кімнатах по мільйон стільців. Ліжок ми побачили не так багато. Ну і в принципі все більше чогось цікавого. Побачили кімнати також, де вони їли, кімнати Валіде Султан, цю як і лазарет бачили, кімнату, де народжували дітей і приймальні. Дуже багато схожих кімнат між собою. І, як я вже сказала, дуже багато просто стільців повсюду, бо в них більше не було що ставити в кімнатах ніяких більше предметів декору. Ми присіли на вході до Долмабахче, бо дуже стомилися. Там на фоні красиві ворота. І от, в принципі, красивий такий вид. З цієї сторони теж красиво. В общем, ми сидимо, відпочиваємо і думаємо, куди будемо далі йти. Я б щось поїла, якщо чесно. От, і до питання, чи вартує воно 1000 гривень? Вартує, чесно. Ми взяли собі по стаканчику з фруктами і будемо йти кудись їсти, напевне. Що не знаю. По 100 лір. Грабеж. Ми зараз їдемо у автобусі. Коли ми заходили, у нас на нашій проїзній карті не вистачило 6 лір на проїзд. І за одного з нас заплатив чоловік, який був тут поруч, бо автобус вже відправлявся, і або я їхала сама зараз, або ми правильно вийшли і втратили гроші. Автобусом ми їхали до цієї мечеті. Вона на березі Босфору. Зупинка є, куди можна вийти потім на паром. Ось так виглядає, дуже красиво. Це одна із мечетей, куди я хотіла з'їздити. Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Ми прийшли до кафешки на березі Босфору. Тут гарно видно міст. В принципі, тут ще мечеть видно. Дуже красиво тут. Замовили собі попити, бо сидимо тут трошки відпочинемо і потім підемо їсти картопельку, морозиво. Внизу ось тут на площі. Сидимо, п'ємо наші лімонадики. Це зробіть вигляд, що ви не бачили. І отакий вид. Прийшли купляти картопельку. Будемо обирати начинку, там вже мені її готують. Ми купили величезну картошку за 300 лір, але просто подивіться, яка вона гігантська, порівняно з моїм обличчям. І тепер будемо куштувати. Щось подібне, до речі, я десь тиждень тому готувала вдома. Дуже смачно. Мені подобається. Ми поїли, тепер вибираємо, де поїсти морозиво. Выбираем. Okay, come on. Wow. Perfect. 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 Oi. This is great. Where is biscuit? Wow. Thank you. Ми планували взяти лише одне морозиво, потім пішов платити. І вийшло ось це. Тепер у нас 2 морозива. І ми мали брати за 150, а нам продали за 200. Турки. Ми щойно проїхали хвилин 30 в автобусі, який повністю забитий людьми. А зараз йдемо на метро і будемо вже йти в номер. Це в нас, до речі, передостанній день у Стамбулі. Цього разу, до речі, вирішили не шопитись, не їхати нікуди в торговий центр. Не пам'ятаю, що це казала. Бо всі торгові центри знаходяться дуже далеко від нашого готелю. І нам тут, щоб доїхати хоча б в якийсь нормальний торговий центр, який ми обирали, потрібно буде десь 1,5-2 години. Спустилися до метро і будемо їхати в готель. Нарешті не сидимо в якомусь фенсі-шменсі закладі, а прийшли у шаурмічну.
Я вважаю, це потрібно було зробити вже давно. Замовили 2 шаурми і будемо смачно їсти. Не питайте, чого ми знову їмо, коли ми тільки що з'їли цілу картошку і по морозиву. Просто так треба. Нам принесли вечерю. Подивіться, яка краса. Такі шаурмішечки, просто якраз мій розмір. От те, що я можу з'їсти. Коштуємо. Только что поели. Пройшло десь 2 хвилини з того моменту, як ми вийшли з шаурмічної. Я забрала з собою, бо я вже наїлась, але побачила ось це. І що ви думаєте, звичайно ж, ми вирішили попити ще турецького чаю. Перекус номер 3000. Ми вже в готелі їдемо відпочивати. На годиннику, по-моєму, 9, а вийшли ми о 12. Думаю, сьогодні вже знімати нічого не буду, тому до завтрашнього ранку. Усім добрий ранок. Ми йдемо на сніданок. Сьогодні у нас останній, верніше, сніданок у Стамбулі. І будемо складати наші валізи. Сьогодні у нас тільки на 8 вечора, по-моєму, автобус, тому ми ще цілий день погуляємо. А вже ввечері їдемо на автовокзал і будемо їхати додому. Сьогодні мені вдалося зняти нарешті, як проводили намаз о 5 ранку. Зараз потрібно зібрати усі ці речі в чемодан, в рюкзак. Тому робимо ось так. І ми все вже зібрали. Все, що потрібно, чемодан, пакетики. Мій лук на останній день у Стамбулі. Ось так все це виглядає. Зараз залишаємо наші валізи тут в готелі, виселяємось і підемо ще десь до 7 годинки погуляємо до 6, а потім їдемо додому. Їдемо гуляти. Сьогодні їдемо в район із кольоровими будиночками і також на Гранд Базар, а потім вже будемо дивитися, скільки часу залишиться. Якщо багато, то ще кудись підемо, не знаю, якусь ще одну визначну пам'ятку, а якщо ні, то на вокзал. Там в Турції номер 100-500 тисяч. Водичка, яка коштує в магазині 3 ліра, тут 10. В район Балат. А так як мене нудить, вибору немає. Ми в пошуку гарної фотозони. Жарко капець. З того, що ще мене закачали в автобусі, то відчуття 100 разів краще. Так, ми вже на фотозоні, так скажімо, де купа різнокольорових будиночків. Тут багато хто фоткається. Хоча коли ми прийшли, ми були перші. Маленький, солоденький, хороший, де ти буде, тут хто не кладеться? Що ж сам своїми дітьми молодий? Ми прийшли на базар шукати всякі сувеніри, лукум, щоб привезти додому. Дійшли до єгипетського базару. Наскільки мені відомо, на вході не можна нічого купляти, треба йти кудись подалі, шукати там і торгуватись. Торгуватись я не вмію, будемо вчитись. Нас тут пригостили чаєм, кормлять лукумом. Ми тільки що скупились десь на 2000 гривень лукуму. І ще десь, я не знаю, скільки купили чаю. Все, я думаю, на цьому сувеніри закінчуються і ми прямуємо, я не знаю куди, тому що ми лукуму так наїлись. Там кожен продавець дає скуштувати отакий шматок лукуму, ще стільки саме чаю напоюють, аби тільки у них купили. Коротше, на Гранд Базар треба приходити голодним, холодним і наїдатись там досхочу безкоштовно. Прийшли у крайній, напевне, заклад в Стамбулі. Ось такий вид на Босфор. Видно мечеть. Наш перекус ось такий, картопелька, лимонад. Стомились сьогодні, просто жах. При тому, що ми були лише у цьому районі із кольоровими будиночками і на базарі.
вимотались, ноги гудять, голова болить, все болить. Потім поїдемо в готель, заберемо наші речі і будемо вже їхати на автовокзал. Перевіряємо баланс на карті. Треба поповнювати. Поповнюємо, можемо йти, їхати. Ці станції ми ще не були. Подивіться, скільки тут людей. А ще подивіться, що тут є. Що це за булочка йде. Далі я нічого не знімала, адже ми просто забрали речі з готелю і побачили, що в нас залишається дуже мало часу доїхати до вокзалу. Після чого почався якийсь хаос. Google карти показали, що маршруткою їхати буде швидше, через що ми поїхали на ній, але вона застрягла в заторі. Поки ми стояли в заторі, зрозуміли, що все ж таки метро буде швидше і вийшли біля найближчої станції, але як виявилось, там, де ми вийшли, декілька гілок метро, і як назло, ми зайшли на те, яке нам не підходило. Тому ми вийшли назад на вулицю і вирішили їхати все-таки на таксі, яке теж потім застрягло у заторі. Тому в результаті на вокзалі ми були о 20:03. Водій автобусу сказав, що чекати нас не буде по номеру телефону, хоча ми спізнились всього на 3 хвилини. І ми залишились на вокзалі. Фірма, з якою ми їдемо, взагалі не працює. Дізнатися, чи поїхав автобус чи ні, чи був він взагалі чи ні, теж ніяк не можна, бо воно закрите просто. Водій нас не почекав, звичайно. І ми на вокзалі. Зараз запитали у фірми, з якої ми їхали сюди, в Туреччину, коли буде автобус. Сказали в 10:30, але він повний. І ми чекаємо 10:30, можливо, хтось не прийде і нам пощастить. Ми поїдемо з ними, а якщо не пощастить, то доведеться до 8 ранку бути на вокзалі. Ми прийшли в місцеву кафешку, будемо їсти от справжню турецьку кухню. Цікаво, бо чому тут чай? Я б ще один взяла. 120 лет. Нам дуже пощастило, тому що на 10:30, як нам сказали, був весь повний автобус, тобто не можна було купити квитки, сказали почекати, можливо, хтось не прийде. І не пройшло 4 години на автобус, тому, слава Богу, ми сіли і їдемо додому сьогодні. Слава Богу. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат відео, і якщо це так, не забувайте ставити лайки та писати щось приємне в коментарі. Дякую, що подивились, і всім пока!